шукаєте своє покликання? Мрієте про світ нових технологій? Вже чули про блокчейн, але не знаєте, з чого розпочати? Або, можливо, хочете отримати нову професію майбутнього чи створити власний бізнес? Реєструйтесь на наступний курс факультету «Починай» нашого глобального веб-3 університету Learn to Earn Global. В процесі навчання ви визначитеся, чи тема веб-3 вам настільки цікава, щоб почати отримувати по ній професію в найдинамічнішому сегменті ринку. Ви хочете малювати чи писати? Можливо, керувати командами? Програмувати? Хто ви в цифровому світі? Розробник чи інвестор? Креатив чи математика? Або все разом і трохи більше? Всього за декілька днів ви засвоїте необхідні знання з Web3, розберетеся у кожному питанні за допомогою досвідченого куратора, а потім складете тест і отримаєте свій перший сертифікат у світі Web3. Вартість курсу лише 320 гривень. Заходьте на сайт, реєструйтесь і до зустрічі у всесвіті Web3.